Нова система прийому пацієнтів запрацювала в 3-й міській лікарні, в її амбулаторно-діагностичному центрі. Тепер там під кабінетами черг немає, хіба що одна-дві людини. Сьогодні це єдина лікарня у місті, де записуються до вузьких спеціалістів в режимі онлайн. Як вона працює і чи оцінили нововведення самі пацієнти – у матеріалі далі. Анжела Васильівна сьогоднішнім відвідуванням лікарні задоволена. Вона випробувала нововведення. На прийом записалась через інтернет. Каже, стати в онлайн-чергу їй допомогла донька. Це мені дуже було зручно, тому що в мене часу мало для цього. Ось, і я вже знала свій час, прийшла в назначену годинку і все без затрати лишнього часу. Зітхнули з полегшенням і лікарі амбулаторно-діагностичного центру лікарні номер 3. Їхній робочий день тепер розписаний по годинах. Вони чітко знають, хто коли прийде і скільки часу знадобиться на консультацію. А відтак ніяких нервів. І найголовніше – черг під кабінетами. Саме для цього і організували електронний запис пацієнтів. Спочатку ми працювали по старинці. Люди приходили, коли їм було зручно, коли вони могли прийти. І тут в нас була завжди велика черга, завжди людей було досить багато під кабінетом. Дивлячись на те, що це люди хворі, і вони, звичайно, трошки і знервовані, і збуджені, то у нас були проблеми. Зараз ми просто, як і наші хворі, так і ми просто з полегшенням вздихнули, тому що зараз у нас зовсім інша система. Записуються в чергу до спеціалістів на сайті лікарні. За словами головного лікаря Дмитра Фустаковського, розібратися просто. Головне – уважно читати та вносити свої дані. Якщо, скажімо, людина хоче записатися на 9-ту годину ранку, а на цей час вже хтось на прийом є, то фізично не буде технічної можливості це зробити. Можна буде зробити інший час або іншу добу так само на 9-ту годину. Тобто дублювання не передбачено. Зв'язок з пацієнтом тримають медичні реєстратори. Вони цілодобово відстежують ситуацію на сайті. Там видно все – порядок черги та присутність лікарів. У разі форс-мажору телефонують і повідомляють людям, аби не прив'язувати їх до комп'ютера. Ми записуємо на листочку консультації лікарю і відносимо, щоб він знав, що у нього на такий час є запис. І також, якщо людина вже у нас була, говоримо іншому реєстратору, він шукає карточку. Система надійна, запевняють медики. Вся інформація зберігається на українських серверах і дублюється в сховищах різних країн світу. У перспективах – запровадити спілкування з пацієнтами через інтернет. І мова не про дистанційне лікування. Це недопустимо, говорить Дмитро Фустаковський. Цілі інші. Це робиться для того, щоб наші пацієнти не шукали на різних непрофесійних ресурсах відповіді на ті питання стосовно свого здоров'я, які їх хвилюють, а спитали в лікаря, який є професіонал, який відповідає за цього пацієнта. Сьогодні амбулаторне діагностичне відділення обслуговує майже увесь лівий берег Вінниці, а це понад 150 тисяч людей. Нову систему запису поки що оцінили не всі, тож записують пацієнтів і по старинці. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».